От новою головою Вищого антикорупційного суду України стала суддя Віра Михайленко. До роботи в антикорсуді вона була адвокаткою. Уже як слідча суддя антикорупційного суду притягалася до дисциплінарної відповідальності за дозвіл проводити заочні розслідування щодо скандального екс-міністра часів Януковича Азарова Миколи Злочевського. Останній втік з України 2014 року. Тоді суддя отримали попередження.